Літній туристичний сезон у Закарпатті стартує традиційно в квітні-травні. В цей період кількість туристів в нашому краї збільшується в рази. Відпочивальників приваблюють перш за все унікальні природні об'єкти, архітектурні пам'ятки, ну і, звичайно, наш закарпатський колорит. Японські вишні в пік цвітіння, унікальна долина нарцисів, безліч астрономічних та автентичних фестивалів, старовинні замки. Знайти для себе щось цікаве на Закарпатті може кожен. Сумувати тут ніколи, кажуть туристи, от щоб відвідати усі цікаві місця, не завжди навіть вистачає і часу. І нам дуже подобається ваша природа і туристичні об'єкти. Ужгород, Мукачево, Ущерна, Міжгір'я. Багато чули про замок Паланок, тому це для нас було ідеєю фікс потрапити саме сюди і також в Ужгород. Тому наша перша зупинка – це Мукачево, відоме своїм замком, а далі вже Ужгород. Вже багато замків, а ми шкодуємо, що ми не на авто, що не можемо за два дні, за три дні охопити все Закарпаття, щоб подивитися. Але надзвичайно, навіть їдучи в потязі, були вражені краєвидами. Дуже гарно. Особливо зранку, о 6-й ранку, надзвичайно гарно. По замкам можна судити всю інфраструктуру, яка є. От є замок, да, потім є якісь міста, і в цих містах десь щось вже повторюється від того замку. І так воно все можна. Побачити один замок, можна вже щось для себе. Нових вражень та задоволення від різноманітних мандрівок Закарпаттям не бракує, кажуть приїжджі. Саме тут можуть поєднати різні види відпочинку. Екстремальні подорожі для тих, хто хоче отримати побільше адреналіну. Відвідувати замки, графські палаци, дерев'яні старовинні храми полюбляють любителі автентики. Та всі без винятку переконані в одному. На Закарпатті панує особлива атмосфера, а живуть тут особливі люди. Більш всього, мабуть, подобається атмосфера, ваші будиночки, ваша, як все у вас оформлено, скажімо, дуже спокійно. Колорит, відношення людей до людей. Хочеться побачити, як живуть люди, хочеться це відчути, хочеться щось взяти собі, поділитися, може, чимось. Ваш дух, ваші люди, всі доброзичливі, дуже приємно, дуже культурна місцина і ну, дуже подобається. І природа, і культура, і все-все-все. На жаль, помічають туристи і негативні моменти. Це перш за все погані дороги та недостатньо розвинена інфраструктура. Якщо залізничний транспорт і авіатранспорт, ну, він є більш таким позитивним, то автомобільні шляхи і безпосередньо з'єднання між містами, ну, таке, не в дуже гарному стані, таке на трієчку, я б сказала, це так натягнуто. Недоліки, мабуть, треба в інфраструктуру додати якихось вказівних знаків, щоб можна було легше орієнтуватися. І, ну, в принципі, поки що більш ніяких таких зауважень нема. Так, все добре. Трохи багато людей, які просять гроші. Це трохи інколи напрягає. Втім, відпочивальники кажуть, ці недоліки все ж не вплинуть на їх бажання у майбутньому знову повернутися на Закарпаття та знову відчути енергію гір та гостинність місцевих жителів. На щастя, ми дивимося тільки на ваші, шукаємо тільки гарні моменти, що нам подобається.